це я! Ти вбив безневинного. В основі сюжету фільму – мандри радянською Україною американського хлопчика та українського сліпого музики. Події розгортаються на початку 30-х років минулого століття. Маленька драма хлопчика-поводиря розгортається на тлі важливих історичних подій. Фільм справляє надзвичайно сильне враження. Він і зроблений так мистецьке, і чудова гра акторів, і сценарій дуже закручений, і справді так химерно, і воно десь втягує глядача туди, усередину цієї всієї історії. Дуже багато справді історичних епізодів, які, ну, відповідають дійсності, безперечно. Кобзарів у фільмі зіграли більше 100 незрячих мандрівних музикантів, тож творці стрічки попіклувались, аби незрячі люди також змогли подивитися поводиря. До фільму застосували тефлопереклад. Репліки з екрану супроводжувалися і описом того, що діється в кадрі. Пристрої, які допомагають незрячим, встановили в 6 найбільших кінотеатрах країни. Ще один перевозять містами, де відбуваються презентації. Вперше в Україні ми презентуємо власне свій фільм з технологією тифлокоментаря. Це спеціальний коментар для незрячих людей, які можуть так само прийти в кінотеатр, сісти в залі. Вони мають спеціальний пристрій, яким чують, ще додаткову звукову доріжку, яка їм пояснює те, що відбувається на екрані, яка має сприяти їм розумінню того, що відбувається на екрані, спеціально для кінотеатрів. Один із головних героїв – Олександр Кобзар. Зіграв негативного героя НКВД-ста Володимира. Актор переконує, фільм вдався. Каже, роль дуже складна, особливо морально. Але з образом радянської системи особлені в його герої було цікаво працювати. До зйомок у «Поведирі» актор знявся у 25 стрічках. Що ти сприймаєш свою роботу як гру? Як діти грають там войнушки, ще там в мами, в папа. Ось отак я ставлюсь особисто до своєї професії. Якщо персонаж мені цікавий, я в нього граюсь. «Поводир» або «Квіти мають очі» – історична драма, яка представлятиме цьогоріч Україну на 87-й премії «Оскар» у номінації «Фільм іноземною мовою». Церемонія вручення нагороди відбудеться 22 лютого 2015 року. Номінантів обирали серед трьох українських стрічок – «Поводир», «Плем'я» та «Трубач». Картина зараз представлена Україною в категорії «Кращий іншомовний фільм» Американської кіноакадемії, ну, називають «Оскар». Поки що в нас повні зали, поки що в нас достатньо, якби, хороші відгуки. Прокатники вважають, що надзвичайно висока лояльність публіки до фільму. Українські глядачі зможуть побачити «Поводиря» в усіх кінотеатрах країни вже з 12 листопада. Автори планують показати стрічку і в кінотеатрах Європи та США.